дівчачка із сином сходили в картинну галерею. Оля Цибульська останнім часом стала все частіше публікувати в своєму мікроблозі фотографії свого сина Нестора. Однак на цих світлинах обличчя хлопчика не розглянути. На новому знімку мати і син відображені в картинній галереї. Хоча хлопчик ще малий, Оля вирішила привчити його до прекрасного. Українська актриса Ольга Сумська опублікувала на своїй сторінці в Instagram барвисті фото з Володимиром Зеленським. На них Ольга позує в незвичному образі – червоному гірськолижному костюмі з яскравим макіяжем, але головне – з коротким білим волоссям. Судячи з усього, це перука. У вересні співачка Селена Гомес підписала довгостроковий контракт з брендом Puma і одразу ж розпочала розробку власної лінії жіночого спортивного взуття. Не пройшло 3 місяців, як поп-виконавиця анонсувала, що плоди колаборації кросівки Phantom надійшли в продаж. На офіційній сторінці M1 оприлюднили результати щорічної премії M1 Music Awards. Олексій Потапенко і його колишня дружина Ірина Горова перемогли в номінації «Продюсер року». Премію колишній чоловік та дружина отримували разом. Зазначимо, що Олексію та Ірині не тільки вдалося зберігати дружні стосунки, а ще й вдало працювати разом.